Крайдуба на високому м'ячі ризикує, але поки австрійкам вдається м'яч в захисті підібрати і з другої своєї спроби на розвиток. Волейбол. Австрійки подають на сет. Є прийом від Юлії Димарс. Загравання, забігання за голову. І Діана Малюшкіна. Ну, цього... Змінити всю ситуацію та розбудити свій колектив. Олександр Міленко. Гарно. Хайп. Організовує тут наша команда, але поки це очок не приносить. Крайдуба. Пробуватися начебто і непогано, але поки до підлоги їй добити не вдається. Скидка знову не проходить. Атака з задньої лінії, але блок українок нарешті приносить. Перше очко. 9-5 на користь збірної Австрії. Непогана вкорочена, але готова була Христина Ємцева. Класно, ногами допрацювала і... На телеграм-канал «Дівіспорт» та будь у курсі спортивного життя. Слідкуй за повідомленнями та бери участь у розіграшах крутих подарунків. «Дівіспорт» – дивись спорт. По-новому. Так, шанс для українців ще скоротити трошки відставання. Не вдається Крайдубі заробити очки для своєї команди. Галіч ризикуватиме через блок, але епізод ще у нас продовжується. Галіч знову гатить через подвійний блок опонента і цього разу вже протискається. У матчі, де у другій партії гри зі Словаччиною вийшла Артишук і якраз до завершення грала за нашу збірну. Та допомогла зробити перемогу у трьох сетах. Подивимося, чи сьогодні також вдасться їй одразу включитися у гру. Шаргородська близько підіймає м'яч, але не ризикуватиме. Юлія Димар, ще одна справа від Австрії в атаці. І вкотре Монка Крістянська. Заміна з'являється на майданчику замість Юлії Димар Вікторія Лохманчук. Вдається відловити Дорсман, суперницю один в один. Ще одна атака, але знову український блок на сторожі. Тепер уже змушена ризикувати. Кора Шабри по висоті атакувати, але... План Дорсман. Починаємо. Наступний розіграш. Центру сітки не проходить атака від австрійок. Лохманчук пробувається, але шикарні ж дії тут і від Анни Оберхаузер. Дивовижно в захисті діють обидва колективи, але розіграш у нас ще не завершений. Ризикують обидві команди. Намагаються в атаці найкращі моменти для того, щоб по команді організувати. Але трохи так сумбурно поки складається у нас цей розіграш і завершується він на користь. Починати зі своєї подачі. Наступний епізод неприємний. М'яч летить, але для Ємцевої це проблемою. Вдається. Дар'ї Шаргородській допомогти Артишук реабілітуватися. Знову український блок стає проблемою для австрійок. Артишук ще один шанс отримує. Вкотре вона на силу намагається тут пробитися, але цього разу не вдається. І цього досягти, і тепер на одному блоці з'їдають Артишук. Помилитися їй не вдається. Щоправда, Шаргородська не докидає м'яча до Олександра Міленко. Тут на одній, здається, завадки. Також місцями непогано виглядають у цьому елементі, але Ніколь Хользінгер зазвичай більше розраховує на кутових гравчинь своєї команди. Міленко ризикуватиме проти подвійного блоку. Вдалося підчистити в захисті Анні Марії Галіч. Ємцева рятує свою команду. Міленко скидка агресивна не проходить. І ще один епізод для австрійської квотації. Знову
захист переграє атаку. І Артишук, чи вдалося? Згадуючи ті ж європейські кваліфікації, як було раніше, це дуже-дуже складно вибороти у такому сильному регіоні, як Європа, місце було. Так, з тим, що ви не змінили момент відбору на Олімпійські ігри з Мунпіком. На блоці захисті не дає. 21-18. Шабер в атаці. Дим ризикуватиме, непоганий постріл від нашої догравальниці. З задньої лінії вистрілює Монка Крістіанченко. Дим на задній лінії на подачі непогано вкладається. Шикарний захист від Христини Немцевої. Шаргородська за голову на Дорсман. М'ячик перелітає через трос. Австрійки продовжують боротися за цей розіграш. Знову власний захист від Немцевої. Міленко вицілює лібера суперниці. На задній лінії і скидка від Кори Шабер. Корочна подача від Шаргородської не проходить. Є прийом від австрійок. Шикарні дії в захисті від Немцевої. Скидка на 2 від Мілюшкіної не проходить. Боротьба на сітці продовжується. Обидва колективи.